Вівторок, 20 серпня, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на цей час. Вітаємо! Щорічна акція «Готуємо дітей до школи» відбулася в Хмельницькому. 400 дітей з багатодітних родин отримали набори шкільного приладдя. В різнокольорових папках для дівчат та хлопчиків, учнів перших-четвертих класів, зошити, альбом, кольоровий папір, олівці, фарби та інша канцелярія. Традиційно подарунок для малечі влаштував і колектив театру «Ляльок» – безоплатний перегляд вистави. Маю четверо дітей, на підході вже п'ятий, але дуже приємно, що все-таки є допомога і турбуються про нас. Сину йде в другий клас. Ти задоволений? Так. Так? Готуємо морально, трохи ще розважаємо перед 1 вересня. Цьогоріч 400 дітей з багатодітних родин, в яких виховується четверо та більше дітей. Дітей початкової школи отримують подаруночки, така сумка із самими необхідними речами для школярів, зошити, ручки, олівці, лінійки. Всього цей подарунок коштує 1000 гривень, і розуміючи, наскільки це коштовно зараз підготувати дітей до школи, міська влада за кошти платників податків підтримує такі родини. І дуже приємно, що є така можливість, навіть в часи війни, вчитися, здобувати знання. 1 мільйон гривень виділили на встановлення сонячних електростанцій в рамках програми енергоефективності «Грін Дім» у Хмельницькому. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міської ради. Учасниками державної програми можуть стати ОСББ. З бюджету громади їм відшкодують частину вартості обладнання. Наразі в Хмельницькому вже є ОСББ, котрі мають наміри встановити сонячні електростанції на дахах своїх багатоповерхівок. 30% вартості обладнання ми будемо компенсувати з міського бюджету. 70% вартості обладнання будуть компенсувати з державного бюджету. Тобто той, хто наважиться, а було б добре, щоб наважилось на цю програму, будуть мати можливість встановити сонячні панелі, ну фактично з повною 100% компенсацією і забезпечити себе частковим електропостачанням за рахунок енергії сонця. В травні цього року фонд енергоефективності затвердив програму «Green Team» і планує відшкодовувати вартість встановленого обладнання сонячних батарей і теплових насосів. Наші ОСББ мають подати заявку до фонду, працювати з фондом, і після відшкодування фонд відшкодовує всі заходи по встановленню сонячних панелей або теплових насосів виключно після завершення робіт і виключно тільки на матеріали. Всі ОСББ, які звернуться до фонду, які отримують схвалення своєї заявки і впровадять заходи, отримують відшкодування від фонду, слідом зможуть отримати відшкодування від Хмельницької міської ради не більше 300 тисяч на одне ОСББ. Детальну інформацію можна отримати у відділі з експлуатації та ремонту житлового фонду Управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради за адресою вулиця Проскурівська, 1, кабінет 207. Військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви» стартував у Хмельницькому. Впродовж 4 днів діти віком від 12 до 17 років вивчатимуть основи тактичної медицини, мінної безпеки, інженерно-саперної справи. Влаштовують майстер-класи для молоді чині військовослужбовці. Особливістю вишколу таборування є проживання у наметах. Досить цікава тематика і щось новеньке, тому що зазвичай я не цікавилась прям дуже сильно військовою справою саме. Тобто, якщо говорити там про медичну справу, там щось трошки дотичне було, але з військовою саме справою не була знайома. І от захотілося спробувати. Кажу чесно, важко, але важко більше не фізично, а морально, тому що, я не знаю, це як ніби тебе відривають від твого життя.
Це все це мінус друзі, мінус твій дім, мінус все. І ти просто потрапляєш в інше середовище, але з другої сторони це нові якісь знання, знайомства. Учасники поділені на 4 гуртки по 6-7 осіб. В цих гуртках вони, власне, живуть спільно, спільно там мають чергування на кухні, спільно відвідують навчальні і спортивні активності. І з цими гуртками вони, власне, зживаються за ці 4 дні табору, формуючи з себе таку команду. Ці гуртки ми формували так, аби там не було там друзів, знайомих, намагалися для того, щоб наново подружити дітей, дати їм ці навики комунікації. Сучасну ДНК-лабораторію планують придбати в Хмельницькому. На черговій сесії міської ради депутати підтримали рішення про фінансування на закупівлю обладнання для поліції області. За допомогою ДНК-лабораторії в Хмельницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі зможуть проводити ідентифікацію загиблих або зниклих безвісти військових. В Хмельницькому планується створення лабораторії, яка буде проводити аналізи за ДНК-тестами. Звичайно, що це в першу чергу стосується родин загиблих або безвісти зниклих, по яких такі аналізи проводились. В Хмельницькому такої лабораторії не було. Зараз наше НДКЦ таку лабораторію буде встановлювати. Ми її співфінансуємо, її більша вартість, але 1 мільйон гривень з бюджету ми виділяємо на обладнання. Там буде державне співфінансування, там планується ще обласне співфінансування, ну і планується, що до кінця року така лабораторія буде працювати. Це значно пришвидшить проведення аналізів, тому що зараз наші родини загиблих, по яких не встановлений факт загибелі, а відібрані ДНК, вони стоять в чергах в Дніпрі, в Вінниці, в Києві. Ну і зважаючи на те, що в нас, на жаль, багато таких загиблих, ці черги дуже довгі. Буває так, я думаю, що ви бачите, коли воїн загинув там 2 роки тому, а тільки зараз його привозять на прощання. Майже усі заклади освіти Хмельницької громади готові до нового навчального року. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. З 29 липня до 12 серпня заклади інспектувала спеціально створена комісія. Вона складалась з представників Департаменту освіти та науки, Державної служби якості освіти, Держпродспоживслужби, надзвичайників та поліцейських. Були певні і зауваження, були певні надані рекомендації щодо покращення певних умов. І відповідно зараз активно, починаючи з 13 серпня до 2 вересня, заклади, отримавши рекомендації, певні зауваження, активно їх або усувають, або покращують умови. Наприклад, були зауваження щодо невідповідної кількості наявності вогнегасників, тому що відповідно по нормах на певну площу передбачається певна кількість вогнегасників, тобто керівники передбачають тепер закупівлю вогнегасників. В деяких закладах не було здійснено обслуговування пожежної сигналізації, вона запланована трішечки пізніше, наприклад, на кінець серпня місяця, відповідно, відповідні служби здійснять огляд і пожежна сигналізація буде готова на початок вересня місяця. Готовність наших укриттів, на превеликий жаль, ми їх вже використовуємо більше 2 календарних років, це вже 3-й освітній процес, який буде розпочинатись в умовах воєнного стану. Відповідно, на це теж зверталися уваги, робилися певні зауваження щодо, наприклад, місць для сидіння, десь потрібно було замінити або покращити якість сидінь. Окремо ще буде обласна комісія, де ми будемо представляти стан готовності укриття, стан готовності приміщення. Це буде обласна комісія, яка буде давати дозвіл на чи очний, чи дистанційний формат навчання. Відповідно, якщо ці всі умови дотримані, всі акти наявні, відповідно, ми будемо отримувати дозволи. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!